Друзі, рада вітати вас в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв». Сьогодні ми працюємо в незвичайній студії, адже і день у нас незвичайний. Сьогодні Хрещення Господнє, святе водохреще. І я задоволенням вам представляю нашого сьогоднішнього гостя, настоятеля церкви Святої Равнопостольної Ніни, протоиерея Валерія Голуба. Отець Валерій, доброго дня! Христос хрещається в річці Йорданській. Отець Валерій, ми з вами зустрічаємось у дуже такий великий день, адже Хрещення Господнє – це дійсно велике свято. А чому воно таке велике? Я радий вітати всіх наших глядачів із сьогоднішнім святковим днем, коли Православна Церква прославляє Хрещення в річці Йорданській Господа нашого Ісуса Христа. Христос хрещається в річці Йорданській. Такими словами сьогодні ми вітаємо один одного, тому що сьогодні ми святкуємо один із величних днів, один із 12 свят, яких особливо чтить Свята Церква, праздник Господній, Хрещення Господнє. В древності цей день завжди співпадав з тим, що і в цей день святкувалося і День Рождества Христового. Але після 451 року, після Халкедонського собору, ці свята були розділені. І ми один день, 7 січня, ми святкуємо 6 святвечір, а 7 січня ми святкуємо Рождество Христове, а сьогодні, 19 січня, ми святкуємо Богоявлення або Хрещення Господнє, як ми сьогодні говоримо. Тому що, чому ми кажемо Богоявлення? Тому що, коли Господь прийшов на річку Йорданську, коли йому виповнилось 30 років, і він прийшов для того, щоб засвідчити те, що він прийшов виконати закон. Адже по закону раніше 30 років людина не могла йти і стати проповідником. І тому він прийшов для того, щоб до Іоанна, який перед тим уже хрестив багато людей, який приводив їх на річку Йорданську, який сповідував їх, який приводив їх до покаяння, і тоді омивав їх в водах Йордану. І тому і прийшов Господь до того предвісника, до того ангела, який вас підготовив шлях для Господа. Адже в Святому Письмі сказано, що я пошлю ангела, який приготовить шлях Господу. І ось цим ангелом, тим предвісником, тим пророком і явився Предтеча і Хреститель Господній Іоанн, який готовив себе для тої великої місії возложити на Господа руки свої і омити його в річці Йорданській. І от ми знаємо, що як тільки Господь явився на Йордані, як він, Іоанн Креститель, звернувся до своїх учеників і каже, оце Агнець Божий, це іде той, який повинен возростати, а я повинен умалятися. Тому що я хрещу вас водою, а він прийшов для того, щоб хрестити вас водою і Духом Святим. І тому прийшов Господь на річку Йорданську. І коли він війшов в воду, то Йордан і змінив свій напрямок. І почав іти, змінив своє русло. І Господь тільки зайшов в воду, як зразу і вийшов. Це було свідчення того, що він являється безгрішним. І не потрібно було йому цього хрещення, але Господь прийшов для того, щоб виконати закон, для того, щоб показати, що я прийшов не нарушити закон, а виконати всяку букву закону. І тому після того Господь, ми знаємо, іде в пустиню, там подвізається 40 днів, несе подвиг для того, щоб приготувати себе, предочистити і вийти на проповідь покаяння, проповідь Царства Небесного. І тому сьогодні, особливо в дні Святого Йордана, коли ми по всіх храмах, по всіх водоймах освящаємо воду, коли ми особливо призиваємо благодать Духа Святого, коли ця вода береже свою цілющу дію на протязі року, а то і більше, і це ще йде із древності, тому що святитель Іоанн Златоуст ще записує і проповідує, і говорить, що вода, яка освящалася на Йордань, вона має цілющу силу, вона має особливі властивості, тому що вона не піддається до розкладання, а вона зберігається і
стає такою ж чистою і свіжою, якою, як то тільки її почерпнули із водоймища. І тому кожний віруючий православний християнин завжди спішить в цей день прийти в храм, освятити воду, почерпнути цієї благодаті Божої і свято берегти цю святиню в своїй домівці. Адже коли ми читаємо особливі молитви, коли ми звершуємо освячення Йорданської води, ми їх читаємо тільки один раз в рік. Багато на протязі року церква благословляє освячення води, але воно називається чином малого освячення води, а іменно велика агіасма – це є на день хрещення Господнього. Іменно сьогоднішній день, день Богоявлення, тому що я опустив те, що Господь, коли зайшов в річку Йорданську, зразу ж з'явився Дух Святий в вигляді голуби. І голос був із неба, що це є син мій возлюблений, в ньому моє благовоління. Його послухайте. І ось це є свідчення того, що Господь в Троїці явився для людей. І тому ми цей день і це свято і разом із тим називаємо його хрещенням Господнім, але разом із тим називаємо його Богоявленням. І тому іменно Господь прийшов для того, щоб прийняти хрещення в річці Йорданській. Господь прийшов для того, щоб засвідчити, що Іоанн Пророк Предтеча готовив йому шлях і готовив його для того, щоб дійсно бути і показати людям того, кого чекали століття і тисячоліття, що прийшов Месія Христос, який прийшов омити в річці Йорданській гріхи всіх людей і пізніше відіночи на проповідь, зійшов на хрест для того, щоб на хресті принести жертвену свою місію, пострадати за люд, рід людський. І тому ми, освячаючи святу воду, ми її стараємося нести у домівки. І в цих великій агіасмі, в цій тих молитвах, які ми звершуємо іменно один раз в рік, це на день хрещення, то там якраз і стоять такі слова, що ця вода нехай служить для помазання і почерпають люди її, несуть у свої домівки, освящають свої домівки, освящають свої скотину, освящають і все те, що є у них, все, весь достаток, все господарство, всі поля, які вони будуть засівати. І тому в древності був гарний обичай, що в цей день люди виходили хресними ходами із храму, виходили на водоймище для того, щоб своругами, з Христом, багато людей йшло з іконами, і всі приходили до води, всі звершували особливу, сугубу молитву, призивали благословіння Господнє на воду цю Йорданську, і тоді з благоговінням почерпували її. І що саме особливо, що навіть, і вже якщо взяти початок 20-го і 21-го століття, завжди люди йдуть і в нас, в Дніпро, і освящають воду, і п'ють цю воду, і санітарні служби, як завжди, вони кричать, що там можуть бути різні захворювання і так далі. Але ми знаємо, що в цей день вода не має ніякої враждебної сили, можна так сказати. Вона являється цілющою, являється благодатною і являється святою. І тому не зафіксовано ні одного випадку, який би свідчив про те, що від Йорданської води люди заболіли чи якась інфекція отримали. І це являється тим особливим свідченням особливої благодаті Божої, яку Господь не спосилає на цю святу воду. І коли ми, звершуючи іменно великого агіасму, ми і говоримо, що нехай вона має таку велику благодатну силу, яку має річка Йорданська. І тому, хто буває на святій землі, хто їздить в Єрусалим, обов'язково посіщає і річку Йорданську. Це вузенька річечка, яка на 6 метрів її, але разом із тим це є святиня, в яку всі хочуть зайти, окунутися. І кожний, хто попадає на це місце, якби духовно переживає свято і згадує це свято, яке ми сьогодні відчуваємо. Свято хрещення, свято омовіння в воді, свято благословіння води і свято
таке, яким ми завжди розуміємо, що святою водою ми все очищаємо, все, як водою ми омиваємо своє тіло, омиваємо свій бруд тілесний, так, і святою водою ми омиваємо свою душу, ми з вірою, якщо прибігаємо, ми отримуємо і зцілення душевне, і зцілення тілесне. І тому наші предки завжди благоговійно відносились, і ми стараємося також завжди, і кожен із нас повинен благоговійно відноситись до святої води. Не можна брати воду зі злим серцем. Багато людей сьогодні приходить і говорить, почерпали воду, але принесши додому, через тиждень вона спортилась. І задаєш питання, а як ви її брали? Чи ви були в очереді відстояли так, як подобає? Чи ви з молитвою прийшли і з вірою почерпнути святу воду? Чи ви навіть той сосуд, з яким ви прийшли, ви його тримали в чистоті і з благоговінням віднеслися, що ви туди візьмете чисту святу іорданську воду, яка повинна берегтись цілий рік? Ясно, що люди деколи не можуть зрозуміти, чому так. Адже всі почерпають одну й ту саму воду. Одних одна зберігається роками, а в інших вона портиться зразу. І оце свідченням того, що не в воді діло, а діло в душах людських, діло в тому, як людина приходить і як вона почерпає. І тому в цей день благодать сходить Божа на всіх. І в цей день освящаються всі води, всі істочники, освящаються всі джерела, освящаються всі місця, де є вода. І ця вода має велику благодатну силу. Сьогодні ми бачимо, що нараду із традицією прийти в храм, освятити цю воду, люди йдуть на водоймища, купаються, і з цього роблять якусь, можна сказати, ажіотаж і так далі. Ми теж повинні до цього відноситись спокійно і з розумінням, що і церква не забороняє то, щоб і купатися, церква благословляє тих людей, які хочуть на Йордані йти покупатися. Но це не являється іменно таким необхідним, яке люди рахують, що це є необхідність і це щось є таке особливе. Да, це є особливе, бо тому що людина перш за все себе переборює, вона в цей день з вірою входить в річку, вона в цей день хоче отримати благословіння Господнє, вона хоче уподобатись тому, як Господь зайшов в річку Йорданську і охрестився в річці і прийняв хрещення від Іоанна. Так само і людина хоче в цей день якби подражати Христу. І добре, якщо людина з вірою входить в воду, коли вона перехреститься три рази укунеться і спокійно виходить і йде для того, щоб обігрітися і так далі. Буває, що люди з цього роблять моржування і так далі. Но це не є православна традиція, а це вже є чисто людський фактор. І тому церква до цього завжди відноситься з передосторогою, завжди призиває з розумом, з благоговінням відноситись до святині, відноситись до святої води, і особливо цей день, особливо свято, благоговійно чтити, для того, щоб не поругати святого святині, а наоборот, зберегти цю благодать Божу, яка діє завжди в цей день і діє на святої водою. Хотів би також сказати ще одне, що все-таки втрачена сьогодні в нас традиція та, коли завжди, от після Йордані, це добре зберігається у нас на Західній Україні, коли після Йорданію священник ходить по домівках, де освящає всі домівки, освящає всіх, хто живе в цих домівках. Люди благоговійно відносяться до цього, і особливо і в наших селах, де все-таки люди живуть компактно. Ось, і люди запрошують священника, і всі особливо з благоговінням до цього відносяться. Тому пам'ятаю, служив я на Хмельниччині, і в нас коли священник іде з дзвіночком, особливо іде, люди вже знають, по якій вулиці він буде йти, всі виходять з хлібом, виходять з запаленою свічечкою, в домівці вже, хто є вдома, всі особливо вже діти, гарно, нарядно, як зустрічають і чекають, коли батюшка пройде по
по всій домівці, по всьому господарству. Бували такі люди, які запрошували і огород освятити, і освятити хлів, освятити все їхній достаток. І завжди вони з благоговінням до цього відносяться, розуміють, що це є особлива поміч Божа, і Господь цілий рік з Йорданською водою буде їх оберігати і освящати їхню оселю. Ось. І тому з вірою вони завжди до цього відносяться. Приємно те, що от ідеш, і все село запалює свічечки, особливо це тоді, коли вже під вечір, коли вже вечеріє, коли вже включають світло, коли вже по всіх хатах світиться світло, люди стоять свічечками з хлібом зажженим і якби зустрічають, якби Господа, який приходить і благословляє їх, тому священник, прийшовши їх, благословивши, приспівавши їм многоліття, повінчував їх і святами, тому що особливо ми вже ходимо, коли вже майже свято закінчується, бо на Йордані не пройдеш всіх хат, тому бувало, що ми ходили аж до стрітення. Ось, але разом із тим завжди люди благоговійно чекали цього дня, чекали, коли прийде священник, і всі завжди питали для того, щоб дійсно цей день не упустити, щоб бути вдома і отримати це благословення Йорданською водою. Ось, і дай Бог, щоб ми цю традицію завжди берегли, щоб ми завжди дорожили тим, щоб мати можливість запросити священника до себе додому, мати можливість, щоб священник окропив священою водою. Ну і разом із тим, щоб і в кожній нашій домівці була можливість все-таки берегти свячену воду. Ось, бо буває, що приїжджаємо на освячення, і люди не мають свяченої води. Прикро, а як же ми живемо? Як же ми хочемо, щоб Господь завжди перебував і благословляв нас? Тому дай Бог, щоб ми цим дорожили, завжди спішили по святиню, завжди берегли цю святиню і з вірою до неї відносилися. І тому сьогодні і вітаю всіх святом Хрещення Господнього. Отець Валерій, будь ласка, сьогодні такий великий день, велике свято. Так, глядачі, сьогодні дійсно велике свято Хрещення Господнє. Навіть і наша студія, як ви бачите, перетворилась на зовсім інший вигляд. І ви казали, що великі хрестні ходи відбуваються. І сьогодні у нас відбулася велика хресна хода на чолі з митрополитом Миколаївським і Очаківським високопреосвященнішим Пітірімом до річці Інгул, де були прочитані особливі молитви. Ви сказали, отець Валерій, що молитви ці читаються один раз на рік. Але напередодні хрещення в хрещенський сочельник теж освячується вода. А тоді як читаються молитви? Це одна й та сама. Я маю на увазі, що це одна й та сама молитва, яка читається один раз. Але тільки що ввечері вона читається, якби ми називаємо вечірню воду, хоча це сама Йорданська вода. І тому ми її читаємо іменно в цей день, або на Святий вечір і на День Хрещення. Бо тому що коли в священника багато приходів, то він її читає декілька, кожне село, в яке він приїжджає, він читає цю ж саму молитву, бо тому що він там не малим освяченням освячає воду, а освячає воду Йорданським чином, і тому він її багато раз читає, в залежності, скільки раз він цей день освящає, в яких місцях воду. І тому, коли ми приходимо в храм, якщо ми освящаємо в храмі воду, ми читаємо цю молитву, якщо ми виходимо, потім десь їдемо в інше село і виходимо на водоймище, ми знову читаємо цю молитву. І тому я просто говорю, що ця молитва читається іменно в дні хрещення Господнього, або на Святий вечір, або в сам день. Ось, і більше цієї молитви ми ніколи, на протязі року не користуємось, тому що це от молитва іменно призивається тільки в день Хрещення Господнього. І ви зауважили ще такий дуже важливий факт, що якщо воду хрещенську ти набираєш чистим серцем, глядачі, тоді вона і зберігається. А якщо людина в образі, або вона щось в якомусь поганому настрої, тобто благодать тоді не сходить на цю воду? Знаєте, благодать сходить на воду, але просто пізніше людина не отримує цього духовного, що потрібно було б їй отримати. Я пригадую один такий приклад. От якщо ми, хто з нас буває в прихрамі, то ми завжди бачимо ті, який священник опустив хрест воду, вже проспівали тропар в Йордані, хрещаєш з тобі, Господі, зразу люди починають шуміти, шародіти, наливати воду, і вже рахують, що вже все закінчено, і все. І забувають про те, що адже
Коли ми будемо благовійно відноситись до цього? Бо тому що буває, що то перевернули баночки, то починають сваритися, то думають, що вони стоять в магазині десь чергою за продуктами і комусь щось не фати. Всім священої води завжди достатньо, і капля освящає море, як ми завжди говоримо, і благословіння Боже завжди перебуде, і всі отримають водичку, і всі з благовінням повинні йти додому. І згадую один випадок, коли у нас на Тернопільщині є, всі, хто їздить на Святу Гору, Почаївську, то там є Божа гора, це від 20 кілометрів від Почаєва. І ось в радянські часи там у нас два рази в рік якби освящалась вода на цій Божій горі. І навіть не дивлячись на те, що були режим заборони, все одно люди приходили і там облагороджували, і всі почерпували воду. І ось одного разу я сам був свідком того, що коли люди прийшли на Божу гору, відслужився молебен, священники вже пішли, а люди почали, бо всі спішать, робота тоді ж, в радянські часи безробіття не було, і всі спішать, бо тому, той спішить на роботу, ще треба згорі зійти і так далі. Кожна людина своїми трудностями, хтось на автобус пішить, і починають сваритися, починають там ругатися, починається вже сквернослов'я, і святиня перетворюється на якийсь такий. І що саме основне, що і водичка, яка витікала, вона приостановилася. Вона навіть відчула такий настрій. Відчула такий настрій людей, і всі розійшлися без нічого. Бо всі, навіть там намул був, всі почерпнули тої намули, тої з болота цього, і пішли. І тільки після того, як всі розійшлися, ті люди, які залишилися помолитися, які залишилися, які потім пізніше прийшли, подивилися, що водичка не біжить, постояли, відслужили тоді вони акафіст. І я сам лічно був учасником цього, і все втихло, все стало спокійно, і водичка пішла спокійно своїм руслом, і всі, хто прийшов, вже спокійно почерпнули води, і благодать Божа перебувала з ними. Це літом було, і всі тоді удивилися і відчули, наскільки Господь показує чудеса, з якими ми завжди повинні благоговійно відноситись, завжди повинні дорожити і завжди боятися чимось нарушити це благоговіння Господнє, яке нам дається. А воно дається тільки тоді, коли в нас є смирене серце, коли у нас є спокій душевний, коли в нас є витримка, коли ми дійсно благоговіємо, і тоді ми можемо розуміти, що тоді на нас і зійде благословіння Господнє, і благодать Божа буде перебувати з нами. Гордим Господь противиться, а смиренним подає благодать. Але смиріння – це така риса, яка просто так вона не здобувається. Треба дуже багато працювати над собою, щоб отримати смиріння. І без допомоги Божої, мені здається, що взагалі неможливо цього. Ви знаєте, кожна добродетель, вона сама собою не приходить, тому що для того, щоб зробити добру справу, треба багато потрудитися. І то ж саме і смирення, якщо воно людина не має цього смирення, вона потім більше страдає, тому що коли вона трудиться над собою, якщо вона десь в чомусь не стрималась, не змирилася, то потім, коли приходить час, вона йде заглажує, скажімо так, свої моменти і гріховні, і вона повинна йти просити в когось прощення, вона повинна йти з кимось примиритися, вона повинна йти виправити те чи ту чи іншу справу, яку вона зробила неправильно. І тоді це за собою тягне багато, скажімо так, послідствий. Але коли людина буде постійно себе старатися тримати в контролі, коли вона постійно буде аналізувати свої поступки, свої мислі, свої, скажімо, бажання, ось тоді дійсно людина може сказати, що вона трудиться. І ясно, що, як ви кажете, що сама людина по собі не може цього зробити. Вона повинна і призивати, і благословіння Господнє, щоб Господь дав їй цієї витримки, щоб Господь дав їй цього терпіння, щоб Господь послав їй ту поміч, якою б вона могла перемогти ці свої моменти гріховні, якими людина перебуває, в яких деколи людина перебуває. Тому дай Боже, щоб кожен із нас трудився над собою, старався заботитись про свою душу і старався дійсно шукати, як можна більше творити доброчинності, добродіятелів, які би ми могли завжди надіятись на милість і благословіння Господнє.
Отець Валерій, будь ласка, буває так, що людина щось просить, вона молиться, а вона не відчуває відгуку і вона занепадає духом. Віруюча людина, вона ніколи не западе духом, тому що віруюча людина знає, що Господь посилає людині те, що їй необхідно. І не все те, що ми рахуємо, що нам необхідно, потрібно, що воно для нас буде, нам воно необхідно. Господь знає, що нам посилати, і Господь знає, які нам іспитання послати в житті, і знає, що дає нам хрест і дає нам сили на носіння цього хреста. І тому дай Боже, щоб ми завжди з вірою відносились до всього, що Господь нам посилає, щоб ми завжди пам'ятали, що Господь не хоче нашої погибелі, а Господь хоче завжди нашого спасіння. І все те, що нам необхідне, Господь завжди после нам. Тільки дай нам, Боже, все прийняти смиренно, дай нам, Боже, все прийняти достойно, і дай нам, Боже, все прийняти дійсно з благоговінням, для того, щоб все, що посилається Господом, воно було нам во спасіння нашої душі. І, будь ласка, в день хрещення, отець Валерій, ваше слово хрещенське таке. Я хочу всіх привітати святом хрещення Господнього. Нехай річка і води Йорданські, які омивають, щоб омили всю нашу гріховність, щоб укріпили в нас на цілий рік жити, спасатися, трудитися, творити добрі справи, захищати нашу віру і берегти нашу батьківщину. Спасибі вам, отець Валерій. Друзі, сьогодні у нас в студії був настоятель церкви Святої Равноапостольної Ніни, протоїрей Валерій Голуб. З хрещенням вас Господнім, шановні наші глядачі. Це була розмова на тему. На все добре.